Валентина Нечепоренко – ректорка Хортицької національної академії. Розповідає, працює у закладі, який готує фахівців та є реабілітаційним центром для дітей з інвалідністю з 1986 року. Під час Великої війни окупанти обстрілювали його двічі – 3 та 11 жовтня 2022 року. Ушкодження має дах, повилітали всі вікна, двері, але витримала сама будівля. Серйозно не пошкоджена, якщо так говорити. Єдине, що найбільше постраждало, не буде готова їдальня, говорю так, як є, і не буде готовий спортивний зал. Там не тільки повибивало вікна, двері, там пошкоджені дуже стіни, ну і, звичайно, обладнання в їдальні. Там треба дуже багато вкладати коштів, щоб її відбудувати. За словами Валентини Нечепоренко, проблемною ділянкою залишається дах. Він перекритий плівкою, і якщо його терміново не відремонтувати, то будівля може не пережити цю зиму. Підрядників, каже жінка, вже мають, втім очікують, поки міська влада перерозподілить кошти, виділені державою з фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Ми маємо інформацію про те, що кошти вже виділені, і ми потрапили саме до цієї програми, не тільки до програми, а вже й на виділення коштів. Не хотілося б втратити кошти, які заклад може освоїти і увійти в зиму з готовим дахом і закритими вікнами. Ми не говоримо про утеплення. Хоч би ці два види робити, якби ми встигли виконати, то прекрасно було б. Ми б навіть змогли розпочати освітній процес у змішаному режимі. Нині ж діти навчаються дистанційно, розповідає Валентина Нечепоренко. Адже 30% учнів перебуває за кордоном. А от для малечі викладачі намагаються організовувати офлайн-зустрічі. Сьогодні за психічний стан дуже переживаємо наших діточок, тому намагаємося все-таки по максимуму проводити виховні заходи в очному режимі, де вони можуть розслабитись, де вони можуть помалювати, потанцювати разом. Прекрасні тренінги проводимо. Плануємо так, щоб кожен клас хоч би два рази в місяць виходив на таку зустріч з викладачами. Спортивні змагання теж проводимо. У відновленні академії освітянам наразі допомагають волонтери. Виконавчий директор добровольчого об'єднання «Добробат» Дмитро Іванов розповідає, одразу після обстрілів взялися розбирати завали, закривати дах та лагодити вікна. Це заклад дуже важливий. Важливий тим, що він соціалізує. Тут діти з особливими потребами навчаються зі звичайними дітьми. І ми розуміємо це, і ми це також довели нашим донорам. І зараз ось робимо бібліотеку, яку попросили інші кабінети. Також будемо fast recovery, ну, тобто швидке відновлення, будемо робити вікна і інші роботи, які запланували. Ну, це важливо, щоб цей заклад увійшов в зиму вже з вікнами і з дахом. Наталія Юр'єва, Євген Андросов, Суспільне новини Запоріжжя.